В Одеській області продовжує зростати кількість інфікованих на коронавірус. Так, минулої доби зафіксували 2847 випадків COVID-19. За даними Одеської міської інфекційної лікарні, на стаціонарі перебувають 439 пацієнтів з підтвердженим діагнозом. Відомо, що від ускладнень хвороби в регіоні померли 19 осіб. У той самий час побороти недугу змогли 550 жителів Одеської області. У Міністерстві охорони здоров'я наголошують, що єдиним захистом від вірусу є вакцинація. Минулої доби в регіоні щеплення отримали ще 8924 людини.